Доброго дня! В ефірі випуск новин. Ми продовжуємо інформувати вас про події середи, 4 липня. В студії ведуча Світлана Поробок. 250 працівників підрозділів обласної поліції сьогодні зібралися на Майдані Незалежності в Хмельницькому з нагоди 3-ї річниці з дня створення Національної поліції України. Правоохоронці представили озброєння та обладнання, яким користуються, а також свій спецтранспорт. Зараз на екрані ви бачите найновішу автівку вибухотехнічної служби. Це позашляховик високої прохідності «Форд Рейнджер», яким у поліції користується від червня 2018 року. Про інші автомобілі поліції розповідає заступник начальника обласного управління Нацполіції Валентин Білянський. Фактично всі підрозділи, які потребують, які, скажімо, безпосередньо працюють з людьми, це і групи реагування патрульної поліції, і патрульна поліція, вже переобладнані. Зараз відбувається вже переобладнання новим автомобільним транспортом дільничних офіцерів поліції поступово. Ну, звичайно, ще є служби, там карний розшук і слідство, які ще не повністю і потребують цього оновлення. Зустріч із патрульними розпочалася півгодини тому в Хмельницькому. Захід влаштовують для дітей з нагоди 3-ї річниці з дня створення Національної поліції України, повідомила інспектор із зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції області Анна Стримбіцька. На майданчику біля кінотеатру імені Шевченка діти разом з батьками можуть ознайомитися з екіпіруванням поліцейських, проїхатися велосмугою і скласти іспит на помічника поліцейського. Маленькі дітки зможуть не лише посидіти в патрульному автомобілі, поговорити гучномовець, вимкнути сирену, подивитися, як він обладнаний, а ще й покататися у автомобілі. Також у нас буде зона-фотозона, де усі бажаючі зможуть сфотографуватися із спецзасобами, звичайно, які є доступними і можна показувати діткам, із обладнанням, яке у нас є. Також у нас будуть проходити майстер-класи. Усі бажаючі зможуть зробити власноруч разом з поліцейськими світловідбиваючі брелочки, браслетики. Також будуть наші інспектори з тактичної підготовки показувати показові виступи із затримання правопорушників, застосування спецзасобів і навчати усіх бажаючих самообороні. Ми підготували багато різних сувенірчиків, подарунків, гарний настрій. Я думаю, всім повинно сподобатись. Захід триватиме до 16-ї години. На місці працює моя колега Ірина Аріон. Подробиць від неї ми чекаємо в наступних випусках новин. У Хмельницькому на вулиці Кам'янецькій, 63, з'явиться молодіжний центр. Ініціатор його створення Владислав Гребенюк повідомив, таке рішення сьогодні на 22-й сесії ухвалили більшістю голосів депутати Хмельницької міської ради. Молодіжний хаб діятиме безкоштовно і перебуватиме в комунальній власності міської ради. У центрі передбачається open space, тобто відкритий простір для спілкування в невимушеній обстановці молодих людей, які прагнуть розвиватися та цікаво проводити дозвілля. Наша кореспондентка Тетяна Ворожцова в ці хвилини спілкується з Владиславом Гребенюком. І в наступних випусках новин ми дізнаємося більше про те, як працюватиме хаб. На встановлення скульптурної композиції «Очікування» поблизу кінотеатру «Планета» у Хмельницькому коштів поки немає. Про це повідомив Андрій Олес, який є автором ідеї створення скульптури. За його словами, вартість бронзового юнака з Трояндою – 680 тисяч гривень. За два тижні, які минули після презентації проєкту, ніхто з меценатів не зголосився профінансувати встановлення цієї композиції. Ми з сьогоднішнього дня оголосили збір коштів на втілення скульптурної композиції в життя. Скульптурна композиція буде в натуральну величину, хлопчик бронзовий. З квіткою сидить, чекає дівчину на лавці під вуличним ліхтарем. Розміщення цієї скульптури ми ще погоджуємо. Скульптура має бути виготовлена в бронзі, її вартість буде 680 тисяч. Ця ціна майстра. Чемпіонат України з вільної боротьби серед жінок та Кубок України серед чоловіків стартували сьогодні в обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді. Методист центру Ольга Левковська повідомила, на участь у змаганнях подали заявки понад 100 жінок та близько 200 чоловіків. Серед учасників – заслужений майстер спорту, учасниця Олімпійських ігор Юлія Ткач. Суддівську колегію очолює суддя олімпійської категорії Роман Павлов із Херсона. Жінки розпочали змагання до офіційного відкриття, заплановано на 16-ту годину, а опісля відбудеться фінал чемпіонату України серед жінок. На місці працює моя колега Ірина Хижа, від неї ми дізнаємося подробиці змагань в наступних випусках новин.
Футбольний турнір пам'яті футболіста Роберта Саркісова сьогодні відбудеться у Хмельницькому. Розпочнеться він о 17:30 вечора на полі Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Головний суддя змагань Вачаган Овекян повідомляє, гратимуть три команди ветеранів футболу. До організації долучилися, крім обласної федерації футболу та Хмельницького управління молоді і спорту, ще й обласна вірменська громада. Нагадаю, футболіст Роберт Саркісов був нападником місцевої команди та забив найбільше голів у чемпіонаті СРСР. Після закінчення спортивної кар'єри працював тренером та начальником Хмельницької професійної команди і дитячого футбольного клубу «Авіатор», який сам створив. Наразі це всі новини, які в нас стали відомі на цю годину. Зустрінемося о 17:00.